Якщо ви хочете зайнятися кондитерською справою, то рано чи пізно стаєте перед одним і тим самим питанням: а що мені взагалі потрібно? Бо коли тільки починаєш, здається, що потрібно буквально все. Особливо, коли дивишся різні відео в інтернеті, то аж очі розбігаються від різноманіття всього, що зараз доступно. Але чи дійсно все це необхідно? Без чого справді не обійтись? Що краще купити одразу, а що варто купувати лише під конкретні завдання? Сьогодні хочу поділитись своїм досвідом. Я свого часу сама вчилась і як вирівнювати торт, і який крем для вирівнювання зручний, а який не дуже. Мені цікаво було розбиратися з рецептами, щоб знайти для себе оптимальний крем чи стабільний бисквіт. Тож сьогодні мова піде про інструменти та обладнання. Бо якщо ви вирішили, що робити тортики вам хочеться, але не знаєте, з чого почати та що саме для цього потрібно, то це відео саме для вас. Я розповім, чим користуюсь сама, що справді полегшує роботу, на що варто звертати увагу при покупці, і які речі з часом виявилися значно важливішими, ніж мені здавалось на початку. Привіт! Мене звати Лана, і сьогодні я хочу показати, з чим працюю сама і що варто мати вдома, якщо ви вирішили робити тортики не тільки для себе. Перше, про що я хочу сказати, це планетарний міксер. Так, це класно, бо із мінусів у нього хіба що висока ціна. Але при цьому свою функцію він виконує на всі 100%. Але треба розуміти, що планетарні міксери, вони насправді різні, і завдання, які вони здатні виконувати, також різні. Наприклад, ось цей мій красунчик купувався для вимішування тіста. Він має потужність 1200 Вт і глибоку чашу. І коли я роблю тісто на хліб чи на паски, то цей міксер просто рятує мої руки. А за рахунок планетарної конструкції він швидко збиває дуже пишний крем чи піну бисквіта. Саме тому насправді в більшості випадків я використовую саме його. Але якщо ви не працюєте з важким тістом для хліба, а більше орієнтовані на бисквіти, креми або інші кондитерські суміші, то насправді будь-який міксер вам у цьому допоможе. І для тортиків абсолютно не обов'язково купувати великий, потужний планетарний міксер. Як приклад, є значно дешевші, але дуже зручні міксери з обертовою чашею. Ось цим я робила свої креми і бисквіти ще до того, як у мене з'явився планетарний. Він і зараз мені дуже часто допомагає, особливо коли не потрібно робити великий об'єм і кількість інгредієнтів невелика. В такому разі такий міксер без проблем зіб'є навіть мінімальний об'єм складників. В той час, як для велетня планетарного і його гігантської чаші, цього недостатньо, щоб вінчик з цим працював. І особливу вдячність такій конструкції відчуваєш тоді, коли потрібно довго щось збивати. І ти не мусиш увесь цей час тримати міксер в руці і можна спокійно займатися іншими справами, поки крем собі збивається. До речі, на каналі є відео, де я порівнювала бисквіти після планетарного міксера і міксера класичного. Там є багато несподіванок, якщо знати, що робити. Але якщо у вас є тільки звичайний ручний міксер, цього теж достатньо. Найбільшою проблемою може бути тільки те, що його треба довго тримати в руках для стабільного результату. Але головне, що результат досяжний. Ну і звичайно, що туге тісто таким міксером уже не зробиш. Але крем чи бисквіт збити можна прекрасно. І чесно, навіть ручним вінчиком можна багато чого збити. Хоча б я не радила економити аж так сильно, щоб відмовлятися від швидкості і зручності електричного міксера. Але у мене завжди є цей ручний вінчик для змішування під рукою. І саме ним я користуюся дуже часто. Звичайно, що бисквіти і креми я ним не збиваю, але для перемішування сухих інгредієнтів та взагалі для домашнього користування це дуже корисна річ. Тож, як будете купувати собі таку штуку, то купіть одразу і набір силіконових лопаток. І тут, мабуть, саме та ситуація, де варто настояти, бо коштують вони недорого, а іноді буває дуже корисно мати кілька штук під рукою, а не весь час бігати до крана, щоб помити. І ще одна річ, без якої я зараз вже не уявляю роботу – це кондитерські кільця. У мене їх декілька діаметром від 16 до 30 см та ось таке маленьке діаметром від 10 до 16 см. Воно дуже виручає для маленьких десертів, начинок або міні-тортиків. А ще з кільцями дуже зручно працювати, коли хочете отримати рівний та акуратний торт. Добре зафіксовані кільця дають можливість пошарово збирати навіть дуже високі торти. Кільця добре тримають форму під час збирання і допомагають зробити шари більш рівними. При виборі такого кільця для покупки варто звертати увагу на фіксатори і їх кількість у комплекті.
Бо не всі варіанти, на жаль, добре тримають. Особливо, якщо розмір потрібно маленький, так як тут, і доводиться дуже туго скручувати форму. Тоді навіть знадобиться кілька фіксаторів, щоб утримувати її. Але якщо чесно, то маленьке кільце я використовую лише коли збираю тортик. Тому що бісквіти діаметром 12, 14, 16 см мені набагато зручніше пекти в ось таких формах. Я купила собі одразу 2 комплекти по 3 форми. Діаметром 12, 14 і 16 см. І одразу роблю тісто на 2 бісквіти. Так зручно і менш енергозатратно. Бо якщо вам не потрібен другий бісквіт, його можна завжди заморозити, а у морозилці бісквіти можна зберігати 2-3 місяці. З такими формами дуже зручно працювати, особливо якщо ви вже підібрали для себе формат тортика і часто робите в тих же самих розмірах. Наприклад, якщо мені потрібен тортик вагою 1 кг, то я беру форму діаметром 12 см. Для тортика вагою 1,5 кг підходить форма 14 см. А з формою 16 см можна скласти тортик вагою 2 кг. Зрозуміло, що вага залежить від складників, але пропорції я використовую саме такі. І ще одна річ, про яку варто пам'ятати. Якщо хочете красивий розріз, то насамперед шари бісквіта повинні бути однакової товщини. Бо навіть дуже гарний крем чи начинка вже не врятують торт, якщо один корж товстий, інший тонкий, а третій взагалі пішов під кутом. Тож для нарізання бісквітів я дуже люблю використовувати ніж із струною. Для мене головна перевага струни – вона ріже дуже легко і рівно. Особливо, коли бісквіт ніжний і повітряний. Струна не так сильно на нього тисне, як звичайний ніж. І ще мені подобається, що струною дуже легко контролювати висоту коржів. Виставляю потрібну висоту і працюю. Я в основному нарізаю коржі товщиною приблизно 1,5-2 см. І як на мене, це дуже хороший баланс. Бо якщо коржі занадто товсті, торт виглядає грубим. А якщо надто тонкі, з ними вже складніше працювати і вони можуть ламатись. І коли всі шари однакові, торт одразу виглядає акуратніше навіть без складного декору. Особливо це видно саме на розрізі. А красивий розріз – це, мабуть, одна з найприємніших речей у тортах. Як зробити рівні коржі, розібралися, а як бути з кремом чи начинками? По-перше, завжди раджу важити, щоб знати точно витрати крему. І тут нам знадобляться кухонні ваги. Причому не обов'язково дорогі. Головне, щоб вони нормально реагували на маленьку вагу і мали функцію обнулення тари. Кондитерство взагалі любить точність, тому для стабільного і повторювального результату ваги на кухні – це обов'язковий елемент. По-друге, для нанесення крему варто мати такі кондитерські мішки. Я зараз не буду заглиблюватися в тему насадок, бо це варто винести в окрему тему по декору. Зауважу лише, що при складанні торту крем між шарами можна нанести з мішка навіть без насадки. А що стосується самих мішків, то мені зручно користуватись ось такими великими. Це щоб не доводилося часто наповнювати, особливо якщо тортик величезний. Більш того, ці одноразові пакети у мене завжди стають багаторазовими. І питання не скільки в економії, скільки в екології. Наша планета і так наскільки вже забруднена, що якось час задуматися, що ще можна зробити, щоб зменшити цей негативний вплив. Тож я після роботи з кремом мию ці пімішки під гарячою водою, висушую і потім знову використовую. Ще тут варто розповісти про ацетатну плівку. На перший погляд здається, що це просто шматок прозорого пластику. Але коли починаєш збирати торти, дуже швидко розумієш, наскільки це корисна річ. Ця плівка дуже допомагає при збиранні торта шарами. Ви чітко контролюєте всі процеси при складанні, а потім огортаєте додатково металевим кільцем і відправляєте тортик у холодильник на стабілізацію. Особливо це зручно для мусових тортів, високих начинок або коли хочеться максимально акуратний розріз. Завдяки цій плівці тортик дуже легко потім виходить з форми. Я в основному використовую висоту 15 см. І чесно, після того, як починаєш користуватися ацетатною плівкою, то без неї вже якось незручно. Ну і, звичайно, пергамент, фольга, харчова плівка, сито для просіювання. Це ніби дрібниці, але про них теж варто нагадати, бо багато процесів в кондитерській справі часто використовують всі ці матеріали. Тепер поговоримо про вирівнювання торту. І ось тут є вже де розгулятися, бо шпателі бувають які завгодно. У мене під рукою завжди разючо-рожеві пластикові шпателі із відомих інтернет-магазинів. І вони, до речі, цілком виконують свою функцію.
Але насправді значно зручніше користуватися шпателями із нержавіючої сталі. У мене їх два – більший і менший. Не можу сказати, що якийсь із них чимось особливо кращий. Просто я їх купувала в різний час і в різних місцях. Менший ще має зубчики, і ним можна не тільки вирівнювати крем, а й спеціально залишати красивий рельєф на боках торта. Що стосується розмірів, то якщо плануєте вирівнювати високі торти, то шпатель має бути більшим за торт. А для вирівнювання і розглажування тортика зверху я користуюсь ось таким довгим шпателем з ручкою. Тепер поговоримо про підклади. Підклади я в основному використовую із фанери ДВП. Хай пробачать мене будівельники і всі ті, хто має з цим справу, якщо я неправильно назвала матеріал, але я називаю його так. В основному товщина такого підкладу 3 мм, і цього цілком достатньо, щоб розмістити торт діаметром до 20 см. Але пам'ятайте, що чим більший і важчий торт, тим більший підклад вигинається під вагою торта під час перенесення. А це вже може призвести до катастрофи, особливо якщо торт покритий велюром, ганашем чи подібним декором, де одна маленька тріщина може зіпсувати увесь зовнішній вигляд. Тож для важких тортів потрібно використовувати товстіші підклади. І у мене це ось такі подвійні. А взагалі збирати і вирівнювати тортики насправді дуже зручно на кам'яному підкладі. Він важкий. І за рахунок цього дуже стабільний. І для вирівнювання торта це саме те, що треба. Але знайте, якщо працюєте з морозилкою, то на такому підкладі торт примерзне конкретно. І віддерти його потім – це завдання із зірочкою. Перевірено на власному досвіді. Ну і раз вже вирівнюємо торт, його треба на чомусь крутити. Тож поговоримо про поворотні столики. Вони бувають різні – пластикові, металеві, ручні, електричні. Але якщо ви хочете просто спробувати для себе раз-другий і знаєте, що будете рідко користуватись, можна взяти практично будь-який. Усі вони крутяться. Питання лише в тому, як довго. Мій перший поворотний столик був повністю пластиковий. І якщо чесно, для старту це цілком нормальний варіант. Його легко переносити, мити, він не займає багато місця на кухні і коштує значно дешевше за металеві професійні моделі. На ньому можна спокійно збирати торти, наносити крем, працювати зі шпателем і вчитись відчувати обертання. Але мінуси у такого столика теж суттєві. Найчастіше пластикові столики з часом починають трохи хитатись, люфтити, нерівномірно крутитись або прокручуватись ривками. І саме це найбільше заважає при вирівнюванні, бо коли столик навіть ледь гуляє, торт починає при вирівнюванні робитись хвилями. Особливо це помітно на високих тортах або на покритті ганашем. Ще один нюанс – це вага. Легкий пластиковий столик інколи буквально їздить по столу під час роботи. Особливо, якщо тортик маленький, або ви вже впевненіше працюєте зі шпателем і намагаєтесь сильніше притиснути. Тепер у мене столик із пластиковим низом і металевим верхом. Такий собі компроміс ваги і міцності. Але вирівнювати тортики на ньому можна. Тут вже більше питання досвіду. Бо поки ви не почнете своєю рукою відчувати вагу торта і необхідне зусилля для плавного обертання, торт буде весь час хвилями. Я одного разу дуже намучилась з вирівнюванням торту. Це вже пізніше я зрозуміла, що причина була у непідходящому кремі і температурі. Але тоді ще такого розуміння не було. Тож на вирівнювання одного тортика у мене пішло більше 4 годин. Нічних годин. Після тієї безсонної ночі чоловік купив мені електричну машину для вирівнювання тортів. І чесно, штука дуже класна. Може, навіть колись зроблю на неї окремий огляд. Напишіть, чи вам би було цікаво дізнатись про таке. Але одразу скажу, для дому це точно зайве. Інша справа, якщо ви робите торти постійно на продаж. Для маленької кондитерської це мега штука. Але для дому це просто величезна річ, яка займає багато місця на кухні. І ще вона зовсім не вписувалась у мій мінімалістичний інтер'єр. Тож через якийсь час машина переїхала у підвал, а я навчилась вирівнювати торти вручну. Ще є один дуже важливий параметр для кондитера – це контроль температури. Наприклад, у духовці. Адже духовки у всіх різні, режими різні, а нам важливо знати, яка ж насправді температура всередині. Тож для цього дуже раджу мати ось такий термометр. З ним ви точно завжди будете знати, яка температура і чи настав час ставити бисквіт.
Також температуру важливо контролювати при виготовленні різних кремів, глазурі, шоколаду, карамелі. Взагалі багато де потрібно буде контролювати температуру. Тож для цього дуже раджу мати такий інфрачервоний термометр. Він швидко спрацьовує на противагу ось такому погружному. А це часом буває дуже критично. Я зараз назвала, може, не всі, але, на мій погляд, найважливіші речі, які варто мати, якщо ви збираєтесь вчитись робити тортики. Сьогодні я не буду розповідати про аерограф чи пневматичний малярський пістолет для велюру, бо про такі речі варто говорити більш детальніше. І ми обов'язково про них ще поговоримо пізніше. Ну а різні аксесуари для створення декору із мастики, вафельного паперу та інші – це вже взагалі окрема тема. Я маю таких речей цілу коробку. Думаю, прийде час і я покажу її вміст і розкажу, що і для чого використовую в своїй роботі. А вам раджу брати лише те, з чим дійсно хочеться працювати. І головне, не боятися експериментувати. Познайте, це простіше, ніж здається. До зустрічі!